пытанне, мае маленькія. Часам здараецца так, што камусьці вельмі дрэнна, і ты вельмі хочаш дапамагчы, але не ведаеш, што рабіць. І ад гэтага дужа балюча. Сёння ў нас незвычайны выпуск. Я раскажу вам казку на украінскай мове. Украіна – гэта краіна побач, сусед і добры сябар, краіна, у якой таксама жыве шмат дзетак. Спадзяюся, што гэта казка дапаможа сёння заснуць камусьці з іх. Я ўпэўнены, беларускія дзеткі зразумеюць украінскую мову. Яна вельмі падобная на нашу. Казку гэту напісаў Анатолій Димаров, а называецца яна «Для чого людині серце?». Таксама мы распачынаем збор сродкаў, якія перадамо украінскім дзеткам. Падтрымаць можна па спасылцы ў апісанні да гэтага відэа і ў першым каментары. У густому-пригустому лісі, де майже ніколи не появлялися люди, жило поміж корінням дерев плем'я дерев'яних чоловічків. Весь свій вік, а жили вони дуже довго, чоловічки оті нічого не робили, бо їм не треба було ні їсти, ні пити, ані зодягатися. Вони ж були дерев'яні, і найлютіший мороз не міг їм дошкулити. Весь день бігали вони по землі, залазили на дерева, метушилися безладно, не знаючи й самі, чого вони хочуть. Вони не мали сердець, тому не могли любити, не знали, що таке радість, чи гнів, злість або співчуття. Якщо й траплялося якомусь чоловічкові через власну необережність зірватися з високого дерева та зламати хребет, решта відразу ж збігалась, товпилася довкола нього, тріщала дерев'яними голосами, вертіла довгоносими головами, але й це видовисько їм дуже швидко набридало, і вони розбігалися, залишаючи свого товариша догнивати на непривітній землі. Ні звірі, ні птахи не забивалися сюди. А якщо, бувало, заскочить якийсь необачливий заєць, рятуючися від вовка чи лисиці, то відразу ж намагається вибратися звідси. Тож зрозуміло, як були здивовані усі чоловічки, коли в їхньому володінні появилася невеличка дівчинка. Вони б, може, і не помітили її, але ж дівчинка весь час когось гукала і потім сіла під сосною, заплакала. Чоловічки відразу ж збіглися до неї і, причаївшись за корінням дерев, почали її роздивлятися. «Що то?» – вражено запитували одні, помітивши, як із очей дівчинки капають сльози. «То, мабуть, дощ», – відповідали інші. Врешті один із них, найцікавіший та й найхоробріший, не витримав, вийшов за кореня. «Дівчинка, що це в тебе таке?» – запитав він, підставляючи тоненьку ручку під світлі краплини. Як не була здивована дівчинка, адже вона жила у наш час і твердо знала, що такі чоловічки бувають тільки в казках, однак переборола свій страх і чемно відповіла: «Це я плачу». «А що таке плачу?» – поцікавився відразу дерев'яний чоловічок, бо серед його племені ніхто ніколи не плакав. «Це коли льються сльози». «А що таке сльози?» Дівчинка тільки схлипнула і показала чоловічкові на його долоню, де вже назбиралося світленьке озерце її сліз. «А чого у тебе льються сльози?» – допитувався дерев'яний чоловічок, бо він, повторюю, був дуже цікавий. «Бо я заблудилась і не знаю, як вийти із лісу». «Ти хочеш вибратись із лісу?» – вражено запитав чоловічок. «А хіба є на світі щось інше, крім лісу?» «Звичайно, є. І степи, і гори, і моря, і океани, і міста, і села». Чоловічок аж затремтів від цікавості. «Покажи мені, покажи все оте, про що ти щойно сказала». «Добре», – погодилася дівчинка, «але ти спершу виведи мене з оцього страшного лісу». Чоловічок навіть не оглянувся на своїх братів, які повитикали цікаві голівки свої з-за густого коріння. «Йди за мною!» Та й побіг, пострибав поперед дівчинки на тонюсіньких ніжках. Вони йшли довго, дуже довго. «Не спіши так»,
врешті попросила дівчинка. Давай перепочинемо, бо в мене вже болить серце. А що таке серце? Поцікавився відразу дерев'яний чоловічок, зовсім не відчуваючи утоми, адже у нього не було жодних м'язів. Серце, задумалась дівчинка, це те, без чого не може жити людина. Покажи мені своє серце. Я не можу тобі його показати. Воно в мене у грудях. Чоловічок замислився. А його дуже важко дістати. Його не дістають, з ним народжуються. Я теж хочу мати серце. Де ж я тобі його візьму? Хотіла було відповісти чоловічкові дівчинка, але тут же подумала, що це буде дуже неввічливо, адже він погодився вивезти її з лісу. Дай мені своє серце, приставав тим часом до неї чоловічок. Я не можу віддати тобі своє серце, бо я без нього помру, відповіла йому нарешті дівчинка. Але послухай сюди, в нашому місті є один лікар, який збирає серця людей, що померли. І серця оті живуть довго-довго у нього. Про це я читала в газеті. Якщо хочеш, зайдемо до нього, і ти попросиш у нього серце. Він добрий, він тобі не відмовить. Гаразд, зрадів чоловічок і нетерпляче підскочив. Пішли швидше, бо я теж хочу мати отаке, як у тебе, серце. Довго йшли вони лісом, доки добралися до узлісся, прямо навпроти величезного міста. Посадила дівчинка дерев'яного чоловічка в корзинку, боялася, щоб хтось на нього не наступив, та й понесла до славетного лікаря. Не думайте, що цього лікаря не існує на світі. Я просто не хочу називати його адресу, бо тоді в нього не буде і хвилини для важливої наукової роботи, яку він досі ще не закінчив. Ринуться до нього відразу ж тисячі людей міняти серця. А розкажу краще вам, як зустрів їх лікар і що він сказав, почувши незвичайне прохання дерев'яного чоловічка. Серце? А яке ж серце ти хочеш собі вибрати? Те, що його носять люди, відповів тоненьким голоском чоловічок, бо він дуже сторопів, потрапивши в оцей величезний кабінет із скляними полицями і сліпуче білими стінами та викладеною світлими кахлями підлогою. Люди мають різні серця, строго відповів лікар і, подумавши, хитнув головою. Добре, я покажу тобі серця, які в мене є, а ти вже вибереш сам, яке тобі сподобається. Чоловічок погодився, і лікар пішов з ним уздовж засклених полиць. Там, у великих і малих прозорих банках, виповнених якоюсь рідиною, пульсували людські серця. Оце серце злої людини, показав на одну банку лікар. Бачиш, яке воно жовте та зморщене? Я не хочу цього серця, воно не хороше, швидко відповів чоловічок, і лікар посміхнувся схвально. А ось блискуче, як пластмасова кулька, далі показував лікар. Бачиш, яке воно свіже, як довго не стукотило, а ніскільки не зносилося. Це серце байдужої людини. Чоловічок постояв вагаючись. Серце йому дуже сподобалось, воно ж було таке блискуче. Але він хотів побачити і інші серця, і вони рушили далі. В отій банці серце бандита. А чому воно чорне? Воно почерніло від злочинів. А це чиє серце? Перед ними не плавало, а лежало на дні банки дивовижне серце. Пахмуре, сіре, важке, наче висічене з твердої каменюки. Це серце одного чоловіка, який дбав лише про себе і відвертався від інших людей. І хоч чоловічок мало що зрозумів, однак не захотів брати й цього серця. Надто вже неприємний вигляд воно мало. Довго ходили вони вздовж полиць із серцями, і чоловічок все не знаходив собі до вподоби. Врешті лікар обережно дістав з найвищої полиці ще одну банку, поставив її на стіл із білого мармуру.
Оце серце одної дуже доброї людини. Бачиш, яке воно велике та світле. А що то за червоні голочки, що витикаються з нього? Поцікавився чоловічок. То не голочки, то нерви. Саме вони роблять серце дуже чутливим та неспокійним. І той, кому дістанеться воно, хай не розраховує на легке та безжурне життя. Тріпотітиме його серце людськими стражданнями і болями, навіть найменше горе в очах стиченої людини будетиме в ньому такий гострий відгук, що воно не заспокоїться, аж доки людина ота хоч трохи не втишиться. Ось подивися. Лікар зненацька ударив рукою об гостре ребро столу, скривився від болю, і серце відразу ж затріпотіло, забилося так, наче хотіло вискочити з банки. «Я візьму його», – сказав зачарований чоловічок. «Добре, я пересаджу тобі оце серце», – погодився лікар. «Але перш ніж брати його, ти добре подумай. Адже з цим серцем ти ніколи не знатимеш, що таке спокій». Та чоловічок уперто твердив: «Я хочу мати це серце». І лікар розсік йому дерев'яні груди, вклав до них серце, що колись належало доброї людини. Дивно і незвично почував себе чоловічок, повернувшись до своїх братів. Темний густий ліс, наче розступився перед ним, став чистіший, прозоріший, і все від найдрібнішої комашки до найбільшого звіра збуджовало в чоловічкові вже не легковажну швидкоплинну цікавість, а постійну увагу, співчуття, а то й жаль. Почне хто-небудь з його братів дратувати роботящу мурашку, чоловічок відразу ж і зупинить його. «Оближ! Хіба ти не бачиш, що вона несе додому їжу?» Побачить підраненого птаха, оточеного цікавими чоловічками, відразу ж почне докоряти. «Не чіпайте його! Хіба ви не бачите, як йому боляче? Хіба вам не жалко його?» «А що таке жалко?» – запитували у нього дерев'яні чоловічки, стукаючися порожніми головами. Як він міг їм пояснити, що таке жаль? Адже вони не мали сердець. Вони нічого не могли відчути, отож і зрозуміти. Тільки один дерев'яний дід, який не раз зустрічався з людьми, та чув від них, що таке жаль, авторитетно сказав: «За всіх не переболіш, усім не поможеш, інших будеш жаліти, сам недовго проживеш». І всі відразу ж погодилися з ним, бо в нього була найдовша борода. Не погодився тільки наш дерев'яний чоловічок. Але промовчав, бо хіба ж могли вони, позбавлені сердець, зрозуміти його? Отак, може, і жив би наш чоловічок серед своїх дерев'яних братів, вболіваючи за кожного скривдженого, захищаючи кожного, хто потрапив у біду, коли б не стався один випадок. Це було взимку. Ліс стояв сонний, закутий морозом, припорошений снігом. А під високим дубом сидів нерухомо хлопчик, що заблукав так само, як і ота дівчинка. І, стуливши безсило повіки, вже й не намагався звестись на ноги. «Що з ним таке?» – запитували один в одного дерев'яні чоловічки, збившись новою забавою до сонного хлопчика. «Він замерзає», – сказав дід з найдовшою бородою. «Я вже бачив, як замерзають люди. От ми трохи почекаємо, і цей хлопчик зовсім перестане дихати». Отут і підбіг до хлопчика наш чоловічок. Жаль стискав йому серце, пронизував тисячами голок. Ухопив хлопчика за руку, почав торсати, будити його. «Хлопчику, встань! Хлопчику, встань!» Але в хлопчика тільки безсило затріпотіли вії, прямо в сніг опустилась побіліла рука. «Він зараз замерзне», – подумав у розпачі дерев'яний чоловічик, і таким пекучим жалем пройнялося його серце, що воно раптом спалахнуло,
загорілося яскравим вогнем. Довго горів чоловічик, зігріваючи хлопчика, рятуючи його від неминучої, здавалося б, смерті. А коли хлопчик, зігрівшись, звівся і пішов, навіть не зрозумівши, кому він завдячний власним життям, дерев'яні чоловічки оточили свого догораючого брата, від якого лишилися тільки живріючі вуглинки та опалена голова з сумними, повними жалю очима. Вони тріщали дерев'яними голосами і, не відаючи, що таке жаль, любов, співчуття, здивовано допитувались: «Чого у тебе такі сумні очі?» «Бо мені жалко вас», – ледь чутно відповів їм догораючий чоловічик. «Але й цього вам не дано зрозуміти». Ось бачите, мои дороженькие, это так важно иметь доброе, чуливое сердце, якое адгукаецца на чужую бяду, умее спачуваць і любіць. Каб не гэтыя пачуцці, то мы направду былі б драўлянымі людзьмі, няздольнымі рабіць шчаслівымі ні сябе, ні іншых. Але цяпер пора спаць. Добраноч, мои маленькие. Нагадваю, што мы адкрываем збор для дзетак Украіны. Падтрымаць можна па спасылцы ў апісанні да гэтага відэа і ў першым каментары.